Обговорюємо, як зміниться військовий облік ФОПів та працівників ФОПа з 18 травня. Проговорюємо, чи дійсно треба ФОПу вести список військовозобов'язаних, чи треба подавати повідомлення про працівників ТЦК, чи треба працівникам вручати повістки, і найголовніше, яка відповідальність за неведення військового обліку ФОПа та багато інших побутових питань, які вас цікавлять, обговоримо саме зараз у цьому відео. Додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами є зверху на відео. Дуже узагальнено я поділив військовий облік на три компоненти. Підприємства, установи та організації, тобто юридичні особи типу ТОВок, ведуть свій військовий облік, який поширюється як на працівників, які працюють на цій ТОВці, так і автомобілі, які належать ТОВці. ФОПи мають свої правила військового обліку, ну і, звичайно, кожен громадянин дотримується теж певних правил військового обліку. ФОП та громадянин мають спільні та однакові правила щодо того, що їх автомобілі можуть мобілізувати. Питання того, хто та як веде військовий облік, врегульовано двома ключовими нормативними актами. Стаття 21 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначає, що підприємства, установи та організації зобов'язані вести військовий облік, сприяти роботі ТЦК. Постановою Кабінету міністрів номер 1487 затверджений детальний порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Наприклад, у пункті 33 порядку вказано, що персональний військовий облік на підприємствах, установах та організаціях ведеться за списками персонального військового обліку. Я показав вам ці норми, пункти і нормативну базу, щоб продемонструвати, що в жодній з норм не згадується саме ФОП, а фігурує поняття підприємство, установа та організація. Тобто ми можемо зробити чіткий, зрозумілий, прозорий висновок, що правила військового обліку та обов'язок вести список військовозобов'язаних на ФОПа не поширюється. Але заради полярності думок мушу додати, що Міністерство оборони та Генштаб мають іншу думку, яку виклали у публічних листах. Згідно листа Генштабу від 27 вересня 2017 року, Генштаб отримав питання та надав відповідь. Питання звучить так. Чи дійсно фізичні особи-підприємці не ведуть військовий облік? І Генштаб не відповідає так чи ні, а просто говорить, що всі підприємства мають вести військовий облік. Міністерство оборони у своєму листі продублювало це питання, і відповідь насправді та ж сама. Рухаємося до наступного важливого питання. Чи треба ФОПу повідомляти про прийняття працівника на роботу до ТЦК, або брати у працівника військовий квиток, коли він приймає цю людину на роботу. Читаємо пункт 34 порядку проведення військового обліку. З метою ведення персонального військового обліку підприємства, установи та організації у семиденний, наголошую, семиденний строк з дня видання наказу про прийняття на роботу або звільнення з роботи працівника зобов'язані повідомити ТЦК. Звертаю увагу, обов'язок повідомляти закріплений саме, як завжди, за підприємствами, установами та організаціями. На ФОПів ці правила не поширюються, як ми бачимо з першоджерела. Отже, ФОП не повідомляє ТЦК ні про звільнення, ні про прийняття працівника на роботу. Але є один важливий нюанс, який мушу вам розповісти. ФОП, як і юридична особа, мають однаковий статус роботодавця. А роботодавець, ФОП і юридична особа, згідно статті 24 Кодексу законів про працю, при укладенні трудового договору та прийняття працівника на роботу, зобов'язані вимагати та перевіряти військово-обліковий документ. Водночас, законодавство не передбачає поки жодної відповідальності, якщо роботодавець не перевірить такого військово-облікового документу. Цей квиток військовий може бути використаний для ведення військового обліку, і за відсутність вже цього обліку може бути відповідальність, яка, знову ж таки, тільки для юридичних осіб, і про це ми будемо говорити трішки далі у відео. Але, знову ж таки, треба врахувати іншу ситуацію. Мінфін та Міноборони ще 21 серпня 2023 року прийняли спільний наказ, яким затвердили обмін між ТЦК та податковою. Отже, можливо, про прийом працівника напряму в ТЦК ви і не повідомляєте, бо такого обов'язку немає. Але в податкову про прийняття працівника ви подаєте інформацію і повідомлення. А звідти вже ТЦК може подати запит і отримати інформацію про те, скільки в конкретного ФОПа хто конкретно працює. Давайте обговоримо ще одне непросте питання. Якщо ФОПу прийде повістка, яку він має вручити своєму працівнику, чи зобов'язаний він на це якось реагувати та виконувати це розпорядження? На це питання теж напряму відповідає порядок ведення військового обліку, пункт 47, і в ньому вказано, що підприємства, установи та організації зобов'язані на розпорядження ТЦК вручити повістки, надати списки військовозобов'язаних, а також забезпечити контроль за результатом оповіщення про явку в ТЦК. Знову ж таки, тут мова, як ми можемо бачити, йде про підприємства, установи та організації. А от про ФОПів поки що тут не згадано.
згадано. Отже, обов'язку такого немає. Ну, давайте тепер перейдемо до найцікавішого. А що може бути, якщо ФОП не веде цього військового обліку, а виявиться якимось чином, що він мав би його вести? Яка може бути відповідальність після 18 травня, зараз детально розберемось. Але перед тим я б хотів зробити ремарку, що така ситуація неможлива чисто юридично до моменту змін в законодавство. Мають чітко підкоригувати норми, де до підприємств, установ та організацій додадуть ФОПа, допишуть фізичну особу підприємця, і тільки тоді таке зможе відбуватись. Отже, оновлена редакція статті 210.1 Кодексу про адміністративні правопорушення визначає відповідальність за порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок, військову службу, а також мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Тобто саме за цією статтею і буде штраф за неведення військового обліку на підприємстві чи, можливо, навіть у ФОПа. І за порушення, вчинені під час особливого стану, особливого періоду, такі як діє зараз, на громадян можуть накласти штраф від 34 тисяч гривень до 51 тисячі гривень, а на посадових осіб взагалі штрафи космічні від 153 тисяч гривень і аж до 204 тисяч гривень за неведення військового обліку. Більше того, просто сплатити штраф не вийде. Якщо ми умовно представляємо собі ситуацію, коли на думку ТЦК ви мали вести військовий облік, а не вели, буде штраф, причому немалий, а також застосують наслідки згідно статті 264 Кодексу про адміністративне правопорушення. Тобто таку особу, якій накладено санкції, може бути затримано до 3 діб. Знову ж таки, ділюсь з вами саме практикою. Вже зустрічав ситуацію, коли працівники ТЦК погрожували і кримінальною відповідальністю за відсутність обліку, і зараз розповім приблизний сценарій поведінки. Вони опираються на статтю 114.1 Кримінального кодексу, яка встановлює відповідальність аж до 8 років позбавлення волі, якщо конкретне підприємство перешкоджає законній діяльності Збройним силам. Проте, насправді тут я би хотів заспокоїти бізнес, бо це є певна підміна понять. Якщо є адміністративна відповідальність за відсутність військового обліку, то саме вона має бути застосована. І не може бути застосована кримінальна відповідальність. Давайте ще обговоримо серію практичних питань, які насправді багатьох хвилюють. Чи варто закривати ФОПа у зв'язку з посиленням мобілізаційного законодавства? Я, відверто кажучи, абсолютно не бачу причин для закриття ФОПа. Всі дані з податкової про вас у ТЦК будуть і так, бо є обмін реєстрами. Якщо ФОП буде, будуть дані про те, що ФОП є. Якщо ФОПа не буде, будуть дані про те, що ФОПа просто закрили. Тому я вважаю, що потрібно сплачувати податок та показувати, що конкретно ви корисний економіці. Чи можуть заблокувати рахунок ФОП? Ну, якщо ви плануєте злісно не платити будь-який штраф, то, звичайно, за несплату штрафу, за порушення правил паркування, податкових правил, перевищення швидкості, за порушення мобілізаційних норм, справа передається до виконавчої служби, державний виконавець дає ще 10 днів на сплату штрафу, і тільки тоді, якщо ви не сплачуєте штраф, накладають арешт на рахунки, який діє тільки до того моменту, поки ви не заплатите штраф. Тобто навіть якщо ви сплатили штраф, арешт знімається. Чи може ФОП забронювати себе або своїх працівників, наприклад, якщо візьме собі квет про те, що він працює як цирк? Стаття 25 Закону про мобілізаційну підготовку та військову службу дає повний перелік організацій, які можуть бронювати своїх працівників. І там мова йде про органи державної влади, місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації. Про ФОПів мова взагалі не йде, в незалежності від кведу. Отже, як наслідок, бачимо, що ні військового обліку, ні можливості бронювати ФОПи поки що взагалі не мають. Такі можливості та обов'язки можуть з'явитися лише у разі прийняття змін до законодавства. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на моє наступне відео, я впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось у наступному ролику.